Реалізація національної програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» спрямована на розбудову якісної інфраструктури по всій країні. Одним із напрямків проєкту є покращення освітніх та спортивних об'єктів. У Закарпатті активно тривають роботи у Поляні, де фахівці проводять реконструкцію школи із розширенням. Сьогодні готовність об'єкта вже 30%. Після завершення будівництва тут буде новий спортзал, басейн на 5 доріжок завдовжки 25 метрів та всі інші допоміжні приміщення.